Життя 5 людей забрала пожежа у Запоріжжі. У середмісті вночі зайнявся хостел. Приборкувати полум'я відрядили понад півсотні пожежників. Постояльці опинилися у вогняній пастці. Вийти коридором через сильне задимлення вони не могли. Водночас вікна були загратовані. Пожежникам довелося спилювати решітки. Урятувати вдалося 4 людей, у тому числі 8-річну дівчинку. Уже з'ясували, що хостел відкрили наприкінці минулого року на 2-му поверсі колишнього хлібзаводу. Жодної перевірки у ньому не проводили. Водночас у ДСНС повідомили, найближчий пожежний гідрант не працював. Одна з можливих причин займання – несправний обігрівач.